Так, усім привіт. Сьогодні нам приїхав отакий от бананчик. Cavendish Супер Карлік. Це якби під питанням, що це Cavendish, бо дуже великий ствол. Ну, будемо подивитися. Зараз ми його будемо пересаджувати у інший ґрунт. Так, тут невеликі корінці. Так, можемо бачити, що лізе ще один відросток. Мабуть, ще один. Так, ось такі корінці. Бажано було би промити його, але ми цього робити не будемо. Так, зараз. Так, ось такий горшик. Здесь знаходиться перліт з кокосом. Основна маса. Це кокосовий субстрат. Кокос з перлітом. Так. Ось отак. Це мене попросив Максим Дробот, щоб я заказав цей банан. Їх по Україні дуже мало. Як оказалось, дуже-дуже мало. Будемо сподіватись, що це дійсно Cavendish карліковий. Так, майже все. Ось такий красень. Потім його проліємо розчином з добривами, укорінювачем та pH води буде майже 5,6, майже до 6. При цьому pH дуже гарно усвоюються мікроелементи, ну, всі добрива майже. Все, всім пока.